Що зробити на планеті, щоб все людство накормить? Дорожіть мені цю справу, бо я знаю, що зробить. Він шукає суперпрофі найкрутіших на землі. І є чудові агрономи у сусідньому селі. Ми скоротимо бригаду і у космос полетим. Не відсутня є проблема, бур'яну і шкідників. Буде все розтобияти, і капуста, і щавель. Тільки дайте трошки грошей і космічний корабель. Опряг, картопля, бараболя, аби посеять кукурудзу і квасолю. Опряг, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смалити шкварки. Опряг, картопля, бараболя, аби посеять кукурудзу і квасолю. Опряг, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смалити шкварки. Хто готовий для польоту? Галактичних перемог? Раз, два, не біда! Один у чотирьох! Мама, не сумуйте! Я вже скоро повернусь! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, пуск!